у нас більше. Отже, близькі, рідні та друзі нашого Гріші, ви тут є? А друзі та рідні нашої красуні Насті, ви тут? Ну давайте ще одна спроба. Друзі, Гріші, ви тут чи ні? Там така трійка, він взагалі знає, де так вони прийшли, просто це про вас становить. Ну що, а наші наречені гості тут? Мама красуня. Ну що, зараз розкажу, що ми будемо робити. Ви, гості нареченої, маєте зараз зробити гарне, дружне, міцне коло. Ось тут, посерединці, на все про все. Одна хвилина, 30 секунд, поїхали. А ви, гості нашого молодого, маєте взяти це гарне коло у своє міцне кільце. Думаємо, беремо їх у своє кільце. На поворот. Знайомимо, знайомимось та продовжуємо. А наступне на поворот. Боже, з вашим зліву, даже як він не обіймається. Ну що, продовжуємо. Ану, добрий вечір, Ана, тобі. Братаються, обіймаються, а ми продовжуємо. Рідні зустрічаються, а той чоловік цілує, де не стане, там і цілує. А ми продовжуємо. Ялки-палки, а ми продовжуємо далі. Рідні мої, ану підніміть на мені ручки, хто сьогодні уже обіймався? Хто би? А хто цілувався? А хто хоче? Ой, ну один, два, три, почали! І будемо знати усі. Поїхали! Боже, а ні, наша наречена на двох. Ну ви бачите, що робите? Ну що, продовжуємо наш круговерт. А добрий вечір. А тепер наш наречений на двох обіймає обох. Наречений обняв, ви поздоровились, познайомились та поїхали далі. А стоп, а поворот, а у нього знову ті дві самі красуні. Гріша, вам подобається? Настуся з українцем обіймається, а ми поїхали далі.